вітаю! З вами телеканал «Відкритий» і вдалого продовження дня вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка на цю годину дивіться просто зараз. Власне житло коштом держави. Цьогоріч на Дніпропетровщині понад 170 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали свої оселі. На купівлю житла з головної скарбниці країни на одну людину спрямовується від майже 300 до 700 тисяч гривень. Кандидат майбутню квартиру обирає сам. Органи ж місцевого самоврядування та служба у справах дітей координують процес отримання житла. Журналісти «Відкритого» завітали до господарки однієї з квартир, отриманих держкоштом. Майже рік Євгенія – власниця двокімнатної квартири в Павлограді. Нову оселю дівчина могла обрати у будь-якому куточку України, проте вирішила бути ближче до рідної домівки та роботи. Росла з бабусею та меншим братом у селі Воскресеновка, що у Васильківському районі, а зараз служить в армії, лікарює захисників у Павлограді. Мені зателефонували і запропонували квартиру, я не відмовилась, почала збирати всі необхідні документи. Мені сподобалась дуже ця квартира, я вирішила її придбати близько до роботи. Часу на пошук було обмаль, ділиться Євгенія. Адже житло зі 100% компенсацією від держави могли отримати лише кандидати до 23 років. Дівчині ж незабаром виповнювалось 24. Помешкання знайшла швидко, за тиждень. Протягом наступних 2 місяців готувала документи і встигла. Зараз Євгенія проводить екскурсію власною оселею у 44 квадрати. Тут у нас знаходиться кухня. Кухня невеличка. Все-таки залишалось, як і було. У вітальні натяжна стеля, люстра, кондиціонер. Кімната освітлюється завдяки великому вікну. От друга кімната. Тут також все, як було при покупці. Автономне отоплення. Дуже добре. Дуже економно. Квартира Євгенії обійшлася у 308 тисяч гривень. Державні кошти дівчина отримала на спеціальний особистий рахунок. Район ділиться до вподоби. Поряд школа, дитсадок, стадіон і басейн. Сусіди привітні. А те, що вона господиня квартири, приємно дивує. У мене були дуже радісні емоції. Бабушка взагалі навіть заплакала від щастя. Спочатку не вірилося дуже довго, що це взагалі моя квартира. Думала, як завжди знімаю. Своя квартира, звісно, дуже хорошо. Отримав житло держкоштом і 22-річний брат Євгенії – Олександр. Він обрав квартиру теж у Павлограді. Стати кандидатом на домівку держкоштом можуть діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які не мають власного житла і які старші 16. Кожен отримує житло не менше 31 квадратного метра у порядку черги. За останні 5 років, починаючи з 2017 по 2021 рік, державою виділено коштів на придбання житла таким категоріям дітей 369 мільйонів 247 тисяч 100. Це тільки для нашої області. Діти мають право вибрати квартиру в будь-якому населеному пункті України, не виходячи за ту суму, яка передбачена законом на купівлю такого житла. Цьогоріч на Дніпропетровщині понад 170 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали власну домівку. А до кінця 2021-го господарями квартир держкоштом стануть ще 3. Лада Донець, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Світло в кінці тунеля засяяло для родини Аділових, яка 2 роки тому втратила житло. Сьогодні Дніпровський апеляційний суд скасував рішення АНД суду та Софіївського БТІ про реєстрацію права власності на квартиру номер 12 по вулиці Дарницькій, 9 у Дніпрі за фінустановою кредитні ініціативи. Позов Аділова Расіма Дашли-Оглин до обласного комунального підприємства Софіївське бюро технічної інвентаризації товариства з обмеженою відповідальністю кредитної ініціативи про скасування рішення про державну реєстрацію права власності задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень від 30 січня 2019 року прийняти державним реєстратором ОКП Софіївське БТІ голос Олени Володимирівну щодо об'єкта нерухомого майна квартири 12 по вулиці Дарницькій, 9 у місті Дніпрі, скасувавши відповідний запис в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Нагадаємо, родина Аділових у 2007 році взяла кредит на трикімнатну квартиру у Дніпрі. Майже 7 років виконувала свої зобов'язання перед банком, а потім сім'ю Силоміць виставили із житла колектори. Люди опинилися просто неба в одних капцях. Сьогодні Аділові святкують першу перемогу. У голови родини по вівторках зазвичай гемодіаліз. Чоловік – інвалід першої групи. Цього разу він переніс процедуру, аби відвідати судове засідання. Каже, набагато не розраховував, але судовому рішенню радий. В нашому рідному країні закони є, вони діють. Якщо ти чувствуєш, що якщо ти прав, руки не треба опускати, треба йти до кінця. Сила у того, у кого прав. Я хочу, щоб для всіх інших це був приміром. Більше 2 років, 3 роки. Правда є, і за нею треба боротися. Закінчу так. Точить сокира, пора рвати кайдани. За правду треба боротися. Рішення Дніпровського апеляційного суду набере чинності за 30 днів. Однак кредитні ініціативи можуть оскаржити його у Верховному суді. На 5 тисяч більше, ніж вчора. В Україні за минулу добу понад 10 тисяч нових хворих на коронавірус. Побороли недугу більш ніж 25 тисяч українців. Від ускладнень померла 561 людина. На Дніпропетровщині за минулу добу плюс 393 нові ковід-хворі. Рекордно високою в нашому регіоні залишається кількість померлих, їх 46. Одужали понад 3 тисячі людей. Медики продовжують наголошувати, вакцинація – це єдиний спосіб легше перенести коронавірус. В області у нас на сьогодні вже вакциновано першою дозою більше, ніж 1 400 000 громадян. Дві дози отримали 1 042 000, але це недостатньо. У нас дорослого населення 2,7 мільйона проживає на Дніпропетровській області. Тому ці дані, вони недостатні для досягнення колективного імунітету. Моторошне ДТП сталося пізнього вечора у Дніпрі. На перетині вулиць Робочої та Уральської автівка служби таксі на шаленій швидкості врізалася у Шкоду. Це сталося, коли світлофор для водія таксі із жовтого сигналу переключився на червоний. Таксист, ймовірно, хотів проскочити перехрестя. Від удару Шкоду декілька разів розвернуло, а таксист зніс відбійники та пронісся ще 40 метрів від місця зіткнення. У результаті аварії дивом ніхто не постраждав. У Дніпрі затримали банду крадіїв. До правоохоронців надійшла інформація про пограбування торговельного павільйону в АНД районі. На місце події виїхали слідчі Дніпровського районного управління поліції та працівники полку поліції особливого призначення. Злодіїв наздогнали на вулиці Шолохова. Силовики заблокували авто та надягли кайданки на трьох чоловіків віком від 38 до 48 років. При собі ті мали 100 тисяч гривень, сумку з майже 1000 пачок тютюнових виробів та інструменти для злому. Як з'ясувалося, для тріо це не перший злочин. Тепер чоловіки зможуть подумати про скоєне за ґратами. Залежно від рішення суду, їм світить від 4 до 6 років. Нами було встановлено більше 10 фактів вчинення таких злочинів. Зокрема, 1 вересня поточного року під час спроби вчинення квартирної крадіжки нами було затримано одного з фігурантів. Його було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, повідомлено про підозру, а також обрано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Екотуризм – тренд 2022 року. Вже зараз дніпряни купують квитки в екзотичні країни, такі як Марокко, Непал, Індія. Усі втомилися від метушні великих міст, ковідних обмежень, тому й вирушають туди, де можна насолодитися незвичною природою та архітектурою. Туристичні експерти кажуть, зараз люди купують квитки для подорожей до новорічних свят та після. На 31 грудня, 1 січня – менше, бо ціни вдвічі дорожче. Побільшали й освітні подорожі, коли батьки відправляють дітей на тиждень-два вивчати іноземну мову серед носіїв. Також експерти радять у мандрах цікавитися якомога більше традиціями та культурою інших країн. Я рекомендую взагалі самостійне путешествие. Це
это так бодрит, это так по-другому ты смотришь потом на мир, ты настолько чувствуешь внутренние опоры, вот это вот что-то меняется, мировоззрение. И, потому что когда ты едешь в компанию или с семьей, у тебя фокус внимания на этих людях. Вот, ты не можешь фокусироваться на своих желаниях. А когда ты просто встал и идешь, и не говоришь, куда ты идешь, а можно я пойду, ты просто берешь и идешь, и открываешь нових людей, нові міста і країни. Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, здоров'я всім, та нехай у всіх у нас буде завтра.